В ніч на 3 грудня у Слов'янську пішов перший сніг. І вже вранці мешканці міста побачили справжню зиму. Оскільки опадів було небагато, особливих перешкод для пересування, принаймні в центрі міста, не спостерігалося. В новому тролейбусі, ми з житлового вокзалу приїхали, тому в новому тролейбусі достатньо добре добрались. І перший раз бачимо сніг. Муж говорить, він теж добирався на велосипеді по центральній дорозі, доїхав теж добре. А ми теж общественним транспортом добирались, не знаю. Якщо все їздить, значить все нормально. Цього року прибиранням снігу у місті вперше займається комунальне підприємство «Благоустрій», яке було створене навесні. Зранку на лінію вийшли 8 одиниць техніки. Окрім доріг, за її допомогою чистили і тротуари. Дороги чистимо, состояние дорог, можна сказати, удовлетворительне, почищене. Тобто нигде нет ні заносів, нічого. Чистим тротуары. Тротуары первый год в этом году идет очистка с помощью механических средств. Это два мини-трактора «Авант». Они существенно помогают и ускоряют процесс очистки от снега. Плюс они не только чистят, но еще и есть в них функция посыпания. Справляются, все нормально вроде. Основні зусилля комунальники докладають до розчистки доріг, по яких рухається громадський транспорт. Віддалені райони прибирають у другу чергу. Щоб працював громадський транспорт і пути слідування громадського транспорту, ми повинні в першу чергу. А це вже второстепенні наряди, тобто коли ми вже город працює, функціонує громадський транспорт, у нас з'являється окошко, ми передвигаємося на мікрорайони. То есть прочищаем дороги к микрорайону, в первую очередь больницы, школы, то есть то, что необходимо для жизнедеятельности города. Мешканці міста оцінюють роботу комунальників позитивно, але без зауважень все одно не обходиться. Передвигатися складно, тому що дороги не посипані, і що тяжело передвигатися. Але сподіваюся, справиться все. Передвигатися не можна, і їздити не можна, дуже тяжело. Относительно, да. Ну, не сказать, да, что нельзя, не такой еще большой снег, да, выпал. Трактор только что видел, куда-то проезжал мелкий такой, чистил дороги, да. Справляется. Ну да, справляется. Ну, более-менее, ну, лучше бы, конечно, хотелось, чтобы чистили дороги. Я на Восточном живу, там вообще не чистили еще. Еле выехал. Ну, как сказать, не полностью. Хорошо поработали. На площади снег убран, дай Бог, удачи коммунальным нашим службам. Очевидці повідомляють про велику кількість незначних дорожньо-транспортних пригод, які сталися через негоду. Як правило, поліцію в таких випадках не викликають, принаймні в першій половині дня викликів до патрульних зі Слов'янська не надходило. Поліція закликає водіїв дотримуватись безпечної швидкості та дистанції, відмовитись від ризикованих маневрів, вмикати протитуманні ліхтарі, а під час зупинки – аварійну сигналізацію. З особливою обережністю слід рухатись мостами на підйомах та спусках. Якщо ви потрапили у скрутне становище через негоду, телефонуйте за номером 095 152 53 04 або 102.